よね。Знову ти? Я поставив новий рекорд лісу. Тобто, я побив свій минулий рекорд. Ніхто так більше не може. Справжні перегони? Коли? Сьогодні приз 100 золотих монет. Едді, ми виграємо ці перегони. Так! Гонщики, будь ласка, займіть стартові позиції. На старт. Увага! Уперед! And I like it. Yeah. We should all just be who we are. We are who we are and we like it. We should all just be who we are. Everybody! I am who I am. We are who